глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. У Кропивницькому вдова бійця АТО Тетяна Запорощенко отримала однокімнатну квартиру, яка непридатна для життя через напівзруйнований стан. У мерії заявили, що іншої вона може не дочекатися. Про це йдеться у сюжеті Суспільного. У квартирі, яку міська рада Кропивницького виділила для вдови українського захисника, жити неможливо. У ній напівзруйновані стіни, вибиті окна та двері. Жінка з дитиною змушена й надалі проживати в орендованому житлі. Родина стала в чергу на отримання житла ще у 2015 році, коли чоловік Тетяни повернувся з АТО з інвалідністю. А через 2 роки він загинув, рятуючи чужу дитину, яка тонула. Він поїхав із кумом, сказав, що швидко повернеться. О 17:00 зателефонували з поліції, повідомили, що він потонув, рятуючи дівчинку. Викинув її на матрац, а сам пішов під воду, розповіла Тетяна. Тетяна – сирота і після загибелі чоловіка сама виховує 7-річну доньку. Дитина часто хворіє, тому жінка не може влаштуватися на роботу, оскільки їй нема з ким залишити дівчинку. Вона з донькою проживає в орендованій 2-кімнатній квартирі, яку винаймає разом з подругою. У серпні цього року Тетяна дізналася, що до неї дійшла черга на житло. Міськрада їй виділила однокімнатну квартиру на 8-му поверсі в багатоповерхівці на 101-му мікрорайоні. У мерії сказали, щоб жінка прийшла подивитися на квартиру і сказала, чи вона їй підходить. При цьому зауважили, що на нову вона може чекати ще 10 років і не дочекатися. Те, що Тетяна побачила, коли прийшла на оглядане житло, її шокувало. Стіна хитається, завалитись може в будь-який момент, і інша стіна хитається. Якщо ставити нові двері, то ця конструкція завалиться, розповіла вдова. У міському відділу обліку житла сказали, що іншу квартиру родині запропонувати не можуть, оскільки у 2021 році мерія має для видачі 2 безплатні квартири, а в черзі на житло стоїть понад 3100 мешканців міста, багато з них ще з 80-х років. Вона може проживати в іншому місці, а в подарованій квартирі може робити ремонт. Отримуючи житло, людина бере на себе відповідальність, бере на себе зобов'язання привести його в належний вигляд, сказав начальник відділу Валерій Пількін. При цьому міськрада оцінила квартиру, яку виділила Тетяні Запорощенко, у 500 тисяч гривень. Коли жінка звернулася до ріелторів, то вони назвали іншу суму – 400 тисяч і назвали житло непридатним для життя. Щоб перетворити його на придатне, потрібно зробити у квартирі ремонт, який потягне не на 1000 доларів. Тетяна Запорощенко має намір просити допомоги громадських організацій, які опікуються справами учасників АТО, їхніх сімей. З кожним днем, на жаль, стає дедалі більше тих, кому потрібна допомога. Найважче, певна річ, у селах та невеликих містечках, адже в столиці й інших великих містах України є рух, є чимало організацій і волонтерів. Головне, що радять ті, котрі вже пройшли всі процедури оформлення документів, не опускати руки, звертатися в органи соціального захисту населення, місцевої влади, у спілки або організації дружин загиблих воїнів АТО, тому що завжди знайдуться ті, котрі підскажуть, як відстояти свої права і допоможуть зібратися на силі, щоб жити далі. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.